Обмежені фізичні та фінансові можливості – не привід для відмови від організації широкого весілля. Молодята з Дніпровського геріатричного пансіонату звернулися по допомогу до волонтерів, а отримали її від людей з усього світу. Історія кохання Галі та Сергія просто зараз. Наречена 25-річна Галина потрапила до Дніпровського геріатричного пансіонату одразу після випуску з місцевого будинку-інтернату. Саме тут у 2010 році вона побачила Сергія. Наразі вже 32-річний вантажник на овочевій базі, колись він відчиняв та зачиняв двері ліфту закладу. Допомагав усім, а також Галі підійматися та спускатися на різні поверхи. Ми почали спілкуватися. Я почав ухаживати за нею. И стеснялся ей сказать, просто продолжение сделать. Думал, возможно, она откажет там или что-то такое. Подарки дарит вот такое. Ну, мы год начали встречаться это и решили расписаться, замуж выйти. Хотели в следующем году, но я подумал, что что ждать, и потом произошел весь. За місяць до весілля за допомогою в організації свята наречена звернулася до волонтерки Ольги Волкової. Ольга на своїй сторінці у Фейсбук звернулася з проханням допомоги хто чим зможе. Охочих подарувати свято молодятам виявилося багато не лише в Україні. З Канади вислали гроші на оренду кафе, з Італії на різні подарунки – каравай, торт, посуд, подушки, ковдри. Міська та обласна влада забезпечили транспортом. Взяли участь в організації і віруючі люди з різних церков. А весільна координаторка домовилась про безкоштовні послуги перукаря. Крутой парикмахерской на Ленина. Вообще там в Фейсбуке у меня фотографии. Мальчик изменился. Его так подстригли, что он совсем другой. У него взгляд потеплел. Он настолько вот... И я показываю, рядом парень сидит. И я такая счастливая, показываю фотографию. Говорю, смотрите, какой он был. Это ребята с интерната, могут им все помогать. Он говорит, я тоже хочу поучаствовать. И он просто позвонил, Родион, позвонил, оплатили зал вот этот. Все-таки там почти 4000. Ну, я считала, что для них столько не нуждаются, такой зал уже. А здесь просто ребята говорят, мы хотим сделать им праздник. Три десятки гостей заходу навіть фотографували на волонтерських засадах. А названим батьком нареченої, оскільки від обох молодят батьки відмовилися ще у дитинстві, став директор пансіонату. Пару розписали, тож тепер Сергій буде жити в кімнаті вже Галини Федосеєвої. А поки що молодята та їхні друзі мріють про подарунок від держави. Моє бажання... Що наше государство, наше правительство могли допомогти таким людям, і жениху, і невесті, хоча б подарити одну кімнатну квартиру, або малосімейне, щоб вони могли жити вместе. Розумієте, що їхня життя, вона щось буде вдома робити, він на роботі буде працювати, і щоб їхня життя проходила красиво, щоб вони відчували, що вони повноцінні. Розумієте, що якщо людина відчуває себе десь жатості, то дуже важко їх потім відкритися. Маючи певні діагнози та фізичні обмеження у своїх силах на продовження роду, Галя і Сергій, втім, не сумніваються. Анастасія Фесюра, Олександр Височий, новини 9 каналу.